Доброго ранку. Розпочинаємо інформаційні випуски середи. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вісім малюків народилися минулої ночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Лілія Ланкевич. З них троє хлопців і п'ятеро дівчат. Найменша вага немовляти – 1 кілограм 310 грамів, найбільша – 4 кілограми 400 грамів. Офіційна церемонія підняття прапора та 10-й обласний фестиваль ветеранських хорових колективів відбудуться в обласному центрі на Майдані Незалежності під час святкування Дня державного прапора. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. День прапора в нас розпочнеться офіційною церемонією підняття прапора в 9-й годині, а після того фактично цілий день в обласній філармонії буде відбуватися 10-й ювілейний фестиваль ветеранських хорів. Учасники фестивалю, який буде відбуватися 23-го числа, вони всі приєднаються до урочистих заходів до Дня прапора, і вже всі разом учасники фестивалю, всі учасники урочистих зустрічей заспівають гімн до Дня державного прапора. 14 298 першокласників вчитиметься за освітньою програмою «Нова українська школа» на Хмельниччині. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, з держбюджету на реформу освіти Хмельниччина отримала майже 53 мільйони гривень, 37 з яких використали для створення матеріально-технічної бази. Це нові парти, меблі, дидактичні матеріали. Освітня субвенція передбачає співфінансування з міського бюджету. Для міст обласного значення кошти виділялися не більше, як на 70%, і 30% мають дофінансовувати потреби, звичайно, місцеві органи влади. А для районів та об'єднаних територіальних громад цей відсоток доходив до 90%, і тільки 10% йшло із місцевих бюджетів. Ці райони, об'єднані територіальні громади, міста, органи влади, органи управління освіти, безпосередньо кожний навчальний заклад активно працюють над реалізацією тих коштів, які вони отримали, і закупляють певне обладнання. На сьогодні в цілому вже майже 9 мільйонів реалізовані кошти, це кошти, вже, які вже проведені і на обладнання, і на парти, і на меблі. Моя колега Дарина Денисенко відвідала дві школи Ярмолинецького району. Чи готові там до роботи за освітньою програмою «Нова українська школа» – дивіться в наших наступних випусках новин. Поки це всі новини, більше дивіться вже о 8:00. Побачимось.